Місто живе в напруженому робочому ритмі, тож і звіт за тиждень теж пройшов динамічно. Ірині Сущенко, яка провела сьогоднішню апаратну нараду, вистачило півгодини для того, аби мати повну картину роботи всіх служб, підприємств та організацій. Зараз кожен керівник контролює питання підготовки до зими. Покровська тепломережа виконує заплановані заходи і відставань по ним немає. Всі роботи, які були заплановані на неділю, виконані в повному об'ємі. Вопросов особых нет, материал был, люди были, все было. Следующая неделя запланирована также. Все, что мы потом мы выполним, вопросов каких-то по чему-то нет. Все в рабочем порядке. У місті триває підняття крон дерев, приймаються заявки від мешканців і організацій. З наступного тижня почнуть билити дерева і бордюри. Ці роботи повинні завершити до 20 серпня. В Покровську продовжують боротися зі стихійними сміттєзвалищами, лагодять зовнішнє освітлення та ремонтують асфальтне покриття. Ремонтные работы автодорог, это один из, у нас там работает три бригады, в том числе и захватка частного сектора, там где асфальтированная дорога, центр города, тротуары и микрорайон Южный Солнечный и улица Ленина. За останні 7 днів не було аварійних ситуацій. Всі служби відпрацювали в звичному режимі. У перинатальному центрі за тиждень з'явились на світ 35 немовлят. А ось наступного понеділка народжуватимуть у Мирнограді. Але, можливо, на мийку Покровський перинатальний центр закривається востаннє. Наш перинатальний центр не хочуть взагалі закривати на майбутньому, на мийку, тому що виникає дуже, так сказати, сложная ситуация, как говорится, пока не имеем, не ценим. А теперь вот некуда девать тяжелых, некуда девать те, которые там килограмм, полтора, у них нет условий, так сказать, краматорс тоже забит, там не хватает и даже просто специальных квесов для таких деток. Поэтому пока отделение тессинотерапии остается, не будет пока закрываться, пока некуда их перевести. Закінчуючи апаратну нараду, Ірина Сущенко звернула увагу присутніх керівників, що на минулій сесії міської ради було виділено 20 мільйонів гривень на виготовлення проєктно-кошторисної документації. При наявності цих документів може бути реалізовано 56 проєктів, фінансувати які будуть європейські донори. І це дозволить залучити в Покровськ чималі кошти. Мы ожидаем, что ориентировочно к 1 ноября мы в городе получим проектно-сметную документацию на строительство, реконструкцию объекта около 300 миллионов гривен, которые сможем подать на финансирование или в конце этого года, если будут какие-то остатки сформированы на счетах области, или на финансирование 2017-го. Но наличие проектно-сметной документации есть обязательным условием подачі в той или иной конкурс, в тот или иной перечень фінансування. При цьому Ірина Сущенко наголосила, що вся документація повинна бути готова до 10 серпня. Якщо керівники вкладуться в ці терміни, то через 3 місяці почнеться кардинальне перетворення міста у більш ніж півсотні напрямках.